Жителька Новогригорівки Ірина не відвідувала перукаря 3 місяці. Дізнавшись про волонтерську ініціативу, прийшла оновити зачіску. Сьогодні прийшла постригтися, а зачіска, як моя називається, ну так по-простому постригла я би бить. Називається «Гарна жінка». Так, да, і все, українська жінка, так. Правильно, все. Юлія працює перукарем 12 років, волонтерить втретє. Коли Яна виставила пост, що їм потрібен перукар для того, щоб жінок робити гарними, в яких немає можливості, то я згодна була. І тепер воно, знаєте, як наркотик, скажімо так. Хочеться ще, ще і ще. Волонтерка Яна каже, неодноразово приїздила у Новогригорівку з допомогою для населення. Ми питаємо кожного разу їх потреби. І в одному із таких заходів вони сказали, щоб вони дуже хотіли привести себе в порядок, так сказати, свою жіночність повернути. І ми взяли це за ідею однієї із зустрічі. І саме сьогодні ми говоримо про красу і показуємо красу жінки, що не дивлячись на обставини, які вони переживають, вони залишаються жіночними, гарними і наповненими. Обновили зачіски 36 людей, серед них 5 дітей. Крім того, волонтери організували розважальну програму для дітей. Хлопці та дівчата виконували психологічні вправи, гралися та танцювали. Працюємо ми по такій книжечці «Ведмедику Панчику Новому лісі». Це така як книжка, терапевтична книжка-казка, де допомагають діткам пережити події, які вони прожили завдяки казці, завдяки ось нашим героям. Це в нас є ось медведик Панчик, з яким ми знайомимося, знайомимося з його історією і допомагаємо йому завдяки іграм вийти з ситуації, в яку він попав. Програма реалізується за підтримки благодійного фонду «Спадщина». Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.